Всім привіт! Іван Хлопчук, Букмекерський бджоляр. У нас сьогодні 2 лютого 2020 року. На вулиці плюс 11 градусів. Зараз 12 годин дня. Пасіка вся літає. У нас сьогодні збори нашої селекційної групи на старті. Які проблеми були, які недоліки там були всілякі і так далі. Ну, з якихось проблемних речей треба було, мабуть, назвати те, що не всі приймали участь там в селекційній роботі, яку ми вели в минулому році, це у різних обставинах. Чи то так складались умови, чи то селекційну роботу проводили фактично тільки по Карпатці, а ці люди не займаються Карпаткою і так далі. Але це було пов'язано ще з тим, що в нас не було облітника по степових бджолах, тільки по Карпатці. Ну, це якісь об'єктивні були умови. Значить, тепер ми повинні з вами поговорити трошечки про плани на 2020 рік. Значить, сюди буде належати, до цих планів, декілька речей. Значить, нам, з моєї точки зору, важливо було б висунути трошки. З моєї точки зору, з селекційного моменту, потрібно було б вибрати батьківські материнські сім'ї, які в нас будуть на наступний рік. Наприклад, для степових бджіл це буде захід тільки на цикл селекційний один раз, а для карпатських бджіл це вже другий рік, другий крок. Він відрізняється, другий крок від першого, принципово перший відрізняється від всіх, а далі наступово буде поступово. Далі я буду коментувати, може скажу. Так, Верега Богдан. Значить, я скажу, п'ята сім'я, вона йде в селекцію, висока консолідація, хороша сім'я, і 49-та при необхідності. У нього 27-ма може йти як засновниця української степової. Про нашу групу. І перше, що важливо, про українську степову. Я розумію, що нам треба розібратися вже з Карпатською, але оскільки попадається багато гарного матеріалу, який може бути селекцією з української степової, то теж гріх губити те, що має. Попередньо ми вже говорили десь так двома словами, зачіпали, що є можливість зробити цікаві перспективи. Умовно ізольований. Він дуже умовно ізольований. Але оскільки наша експедиція в розгар сезону, коли там все квітувало і пахло, і цвіло, показала, що бджіл фактично в тому районі не було.